Цього року весняно-польові роботи почалися раніше на цілий місяць. Причина такого поспіху, пояснюють агрономи, встигнути до того, як розпочнеться спека. Адже минулоріч із-за відсутності дощів врожай кукурудзи був зовсім невеликий – 40 тонн з гектару. В прошлому році було в травні, а зараз ми плануємо у квітні, щоб в ґрунті зберігалася волога і щоб вона росла скоріше. Зараз іде підготовка до посіву, розказує Ернест Чулак. Восени вже зробили оранку, заорали рослинні рештки і обробили ґрунт бактеріальним препаратом. Зараз ми закриваємо вологу, робимо оранку, на завтра плануємо внести мінеральні добрива і засоби захисту рослин. І знову продіскую територію, підготуємо до посіву. Один з прийомів підготовки ґрунту до посіву – це закриття вологи. Тобто спочатку ґрунт техніка розпушує і таким чином закривається волога. Такий спосіб дає можливість утримувати вологу всередині ґрунту. І в такому разі земля просихає лише на 2-3 сантиметри. Сіяти плануємо також кукурудзу. Є у нас підібрані сорта. В прошлому році також була кукурудза. І за то великі рослинні рештки залишаються, так і ми заробляємо. Щоб не викидати на вітер, не зжигати, а повертати органіку в ґрунт. Щоб засіяти один гектар кукурудзи, необхідно вкласти до 15 тисяч гривень. Переважна більшість коштів – це купівля органічних і мінеральних добрив, без яких отримати врожай майже неможливо. Зараз, як скот вирізаний, органіка не повертається у ґрунт, то 10 разів менше, ніж то положено. А через цього препарату, через залишок рослин, ми оновлюємо родючість ґрунту. Пан Ернест пояснює, якщо економити на добривах, то врожайність стає нижчою на 30%. Крім того, нехтування загальними правилами посіву так само призводить до низьких врожаїв.